хорошая глубина. Душка точно есть метров. Ой, качечка он поплыла. Какая природа. Что значит весна? Так, есть. Другий есть. Два штучки зарядили. Наше піаніно. Так, тихесенько. Людей не будемо пугати. Подумаєш, у нас тут клює страшне. О, піде. Сонечко там потроху встає. І ми, друзі, з вами на місці. Всім привіт, Руслан, канал Крута Рибалка. Всім доброго ранку. Друзі, ну просто чудова природа. Просто чудова природа. Краса, весна. Що ще треба? Гляньте, качечки плавають. Ротподік уже стоїть. Кашу я замішав. Опарик, красний червячок. Коротше, будемо сьогодні, так сказати, пробувати піймати карася. Хочеться ж так сказати, весняного такого дебелого карася половити. Передня рибалка у нас там була плотва ладошечна туди-сюди. Ну, в принципі, непогано, але карася не було. Плотву теж прикольно ловити. Ну, хочеться ж, повторюсь, так сказати, жарового карасика попіймати. А хочеться взагалі дуже жарового, тобто хорошого розміру піймати. Та що такі, друзі, плани на сьогоднішню риболовлю? Все стоїть, все заряджено. Будемо питатися, опиратися. Думаю, щось та й буде. Дві пружинки, плаваюча насадочка на одному. І поставив опаріка, поки опаріка. Думаю, попозже, якщо є красний червячок, буду нанизувати красний червячок. Опа. Уже клює? Друзі, перша покльовка. Оце да. В прямому ефірі. Ви бачили? Фу. О, ще щось таке непогане. Нічого собі. Оце да. Тільки закину, ну пройшло минут, не знаю, ну скільки тут пройшло. Пару минут. Ну, похоже на карася хорошого. Оце да. Таке швидке клювання. Нічого собі. Блін, зацепі. Друзі, що ж там біля берега? Йо-моё. Тю, блін. Карась був, йо-моё. Так, ладно, у мене є сапоги. Зараз ми одінем. Так, он тут, каже, не є добре. З самого ранку така от фігня. Вона не дуже глибоко. Не зайду. О, вже карась там сидить. Може зайду. Так, головне тут не чкурнути зараз. О, що ж там за зацеп такий? Вже води йомою. Блін. Ні, дуже глибоко. Не зайду, друзі, не зайду. Ладно. Ого. Блін. Ну що поробиш? Будемо обривати. А може не будемо. Хоч як вийшло. Да, вийшло. А риба є? Цікаво. О, ще й риба є, друзі. Ніфіга себе. Гляньте, яка густирка. Просто супер. Блін, а що ж було тут? Ого. Ого. Боже. А, це сама пружина зацепилась. Все, коротше, розірвалось. Ну як розірвалось? Пролізло. Коротше, перша така густерочка. Ну, це не зачетно. Іди, пливи. Ну, все ж, дивіться, ух. Розмір огонь. Просто супер. Ладно, зараз поміняю пружину. Другу.
а цю підремонтую. Так що, друзі, отака от обстановочка, бачите. З першого забросу хапанули таку гостерку. Ладно, зараз подрепетирую ту штучку і будемо, так сказати, щось з вами ловити. Ну а вам, як завжди, гарного перегляду. Гостить гаки та погнали. Парик є. Так, не пам'ятаю, казав, не казав. Каша в мене лящ називається. Така світла. Думаю, що повинна спрацювати. Опа. Так, і опа. Ну так от. Ти на що там тряпочка, блін? Там, ладно. Ну ладно, погнали. Так, ще раз закинемо туди. Лівіше подивимось. Що буде зацеп, то не будемо туди кидати. О, є. Друзі, що до мене приїхало? Так сказати, готуємося до коропового сезону, так сказати, до нічних рибалок. Приїхали до мене два фонарика. Так, фонарики Kilnix. Оце налобний. Це коробочка. Такий от кейсик іде. Я вам покажу. Будемо тестити. Ой, тут щось. Столик грязний. А то в мене всякі різні були. Коротше, ну ви бачили, там на голові різна. Я там навішував всякого. Оце такий буде. Так, в чому фішка? Багато режимів, понятно, яскраве світло. Затестим ночі. Є червоне світло. Ви ж знаєте, що червоне світло відлякує комах. Комахи не так летять. Бо вони взагалі не летять на красне. Так, ось тільки це в режимі. Раз, два, три, чотири, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, чотири режима красного. І раз, два, три, білого. Вода, удар стіки, можна занурювати воду, по-моєму, до 2 метрів. Не боїться пилу, понятне діло. А ну як він на голові сидить? Симпатично? Нормально, не совується, а то вічно ці фонарі. Це воно не совується за счет того силиконової, так сказати, прослоєчки. Ну, коротше, поюзаємо, так сказати, в цьому сезоні. І на столик, так сказати, теж лампочка, друзі. Чікс. Так, це чехолок. Під неї, понятно, USB-ха тут. Інструкція, всі діла. Настольна лампа. Так, щось там прокльовує вже. Тож, є такий гачок, можна повісити де завгодно. Раз, два, три. Режима красний. Тоже. Понятне діло, можна столик ставити, комахи не будуть летіти. Тож удара, водостійка. О. Це для комах щось там. Тюнь. Так на столик поставив, і нормально. А то вічно мучишся, щось маздириш. То на штатив я фонарик вішав, то ще кудись. Так. Єсть. Спочатку білий включається, а потім красний. Тож. Раз, два, три. Білого. Раз, два, три. Три красного. Так що отакі, друзі, у мене обновочка, так сказати. Готовлюсь. Тому що почав потепліше. Коропковий сезон, нічні рибалки. Так, що ти тут клацаєш, не виключив. А, це. Оце. Для комах. Удобна, не думаю, штука. Поюзаємо, так сказати, в цьому сезоні, подивимось. Так, а щось там прокльовувало, ну. Оця прокльовувала там чи ні? Щось... О, щось є, друзі, є. Поки я вам показував фонарики, тут щось сіло. Нема нічого. Хм, чи зійшло. Ну так водичка прибуває просто. Прийшлось машину перегнати.
А то я дивлюсь, що, так сказати, щоб не утонути тут, блін. Гляньте, я вже ротпот. Повністю почишу в воді. Вже прям по цій ці лінії. Офігеть, а отак було до води. Та вода прибуває просто. Так і затопить, може, даже на столик вже одна сторона в воді, такого не було, і відро я переставив. Да, оце уровень води, так уровень води. Щось так тюнь-тюнь і нікого. Ладно, почекаємо. Опа. О! О! Це, наверное, Карасєвич, друзі. Да, це Карасєвич. Ху-ху-ху-ху. Ну, нарешті, я дочекався, да. Такий попускан. І таке дебеленьке щось. Карасєвич. 100% це він. 100%. А я вже думав, де той карасик. Бачите, сонце вийшло, водичку прогріло. І діло пішло. Ой, друга клює, і другий клює. Йобаю. Чи це зацепив? Та ні, клює. Ой. Блін, там клює, тут клює. Блін, зацепило біля берега. Йо-моё. О, вийшов. З палкою. Так. Друг, що тут? Блін, тільки карась. Щоб не пірнути. Боже, що в мене тут твориться? Як перший раз. Так тяну карася, як перший раз. О! Блін, крючком зацепився. Ні, ну карасяка так карасяка. Питань нема, звісно. Питань нема. Тихо. Блін, що ж там? О. Гляньте. Оце, ти хочу сказати, батон. Це реальний батон. Ого. Так, плаваюча насадочка з сапариком. Сюди. Так, куди ж тебе кинуть? Блін, басейни великі. Так, положи поки тут водички. Або ж другий, йо-моё. А ну, о, сидить. Друзі, сидить. О, тут хороший. І тут хороший, і тут хороший. Блін, хоч би. Ого. Тут крупніше, друзі. Крупніше. Щоб не зацепитися тут. Отам, зліва. Я вроді прийшов. Так, друзі. Карасі монстри підійшли. Лящ, друзі, лящ. Тихо. Гляньте, лящ. Ого. Це перший лящ цього сезону. Ого. Гляньте, який. Офігеть! Оце лящина! Да, на парика. О, перший лящ цього сезону. Просто супер, друге. І не так, це така покльовочка. І Карасєвич. І Карасєвич за чорти, а? Огонь. Підряд. Карасик і лящик. Супер, друзі, супер. Так, мій садочок фірменний. Ну, цих ми закуканим. Красавці. Опа. Турун. Тихо. Турун. Так і єсть. Це просто красавці.
Так, де ж його би прив'язати, щоб і удобно було. Ладно, щось придумаю зараз. Десь, так сказати, за пуканом. Ну, ух, куди підійшло просто. Так, ну десь тут і буде. Ну що, на прикормочці написано ляще. От ми ляща і хапанули. Так, де наші тут опарики? Блін, поки відкриєш. Це, звісно, неочікувано. Лящика вальнуть. Значить, робимо, пам'ятаю, вон отак, опа, красний, білий, де ти того там, красний, так і сказати, бутерброд, білий і ще один білий. Кстати, друзі, до речі, забув сказати, ну, ви не бачили, один крючочок, запряжеш, один крючочок, всі діла. Нерест. І працює. Так, може він там не один? Зараз ми йому таку подачу. Ні, ми карасика ще порадував. Просто. А тут таке. Так, ну погнали. За риби. Блін, роздавив. Друзі, ну що? 50 грам чаю, так сказати, за риболовлю. Просто. Я прям за лящика дуже рад, що він нам попався. Чайок є. Чай сьогодні у мене без сахара. У нас сьогодні що? Бутерброди та помідори. Бутерброд, помідорчик. Слинки вже потекли. І чайок. А, кстати, ще є печення. Печенюга десь там, забув. А, що там? Є вітер. Ну, друзі, у мене перекус. Самі розумієте, 50 грам за риболовлю, все ж святе. Гарячий, о, може не вітер все-таки, чи вітер, а ну давай лящика кілограма на два, так, чи на три, чи карася такого, кіло 200, півтора, та й кіло нормально, і грам 800 піде, та й такого, як ми піймали, теж огонь. Ладно, друзі, мало лі, вдруг хто їсть, всім смачного, а в мене перекусик. Що твориться, друзі? Опа! Є. Кабанчик. Люблю кабанчики, коли клюють. Іди на сюди. О, це карась. Карася. Чувствую зразу. Що, значить, попи чайку. Ох, як я люблю гарні карасики. Чому ж це не карась? Такі удари різкі. Ну що там, друзі? Ні, карась. Ти белий карась. Люди, які карасі. Просто. Оце карасі та карасі, а? Це я розумію, риболовля. Гляньте, просто. Гляньте, оце лапать. Камеру видно там. Ну це гарнюнький просто. І опарик, що тут сказати, опарик. Опарика захотів. Так, ну гляньте, ну просто супер. Зараз ти підеш до своїх друзів. Я просто, я в шоці. Мені таке подобається, ну просто. Ух, який гарний, гляньте. Клас. Прикормочка спрацювала, опарик. А знаєте, ставлю красного червя. На красного червя
щось обідає. Значить, красна черва не хоче, просто тупо обідає і все. Витягуєш, нема нікого. А от на опарика такий Карасєвич. Ого. Що, фрикціон? Нічого собі. Ого. Хорош, це щось хороше. Аж фрикціон. Нічого собі. Може це коропи? Ого. Оце покльовочка, друзі. Карасі, як коні. Ого. Це прям щось таке хороше. Хороший карась, наверное. Тихо. Ого. Челящ. А не. Боже, який гарний. Гляньте. Ай-яй-яй. Друзі, це вообще. Гляньте, який. Вау! Це на сьогодні самий великий, походу. От це лапті. Оце жесть. Це гарненький. А ну, його заважимо. Це нормальні карасяки, що я вам скажу. Такі настоящі карасяки. Що там? КГ єсть? Є. А ну-ка. Акуратно. Думаю, півкіла точно єсть. 470 грам. Ви там видно вам. Короче, 470. Півкіло. Ну просто. Що сказати? Супер, друзі. Оце карасяки. Оце жировий розмір. Так жировий розмір. Це просто. Вже ротпот скоро втоне. Гляньте, взагалі, вода підійшла просто, там машина стояла, затопила. Що, друзі, такі от діла, потроху дубасим. І, до речі, друзі, все забуваю вам сказати, вдруг мало лі, кому потрібні пружинки, такі як у мене, пишіть в інстаграм, директ, я вам зв'яжу. А то все забуваю вам сказати, щоб люди питають, і, в принципі, я там інколи время від времени в'яжу, так що така от інформація, вдруг цікаво, пишіть в директ, інстаграм, щось з вами придумаємо, зв'яжу вам пружинки і будете дубасити потроху. Лівий спрацював, лівий. Опа, є. Ох. Блін, як мені подобається цих карасів ловити. Клас. Сразу так, ух ти, блін, щоб там не зацепилось зліво там. Йо-моё. Там я пам'ятаю. Ті діла нам ні к чому. Я ледь пройшов. Блін, як гарно ловить таких карасів. Тихо. Така глибина хороша, прям для берега підходить. Це ще більше, друзі. Гляньте, який. Це якісь монстри, не карасі. Як коропи. Гляньте, який. Ви бачите? Це наплаває ще. Гляньте, який, ніфіга собі. Так, а сікі цей, аж цікаво. Сікі цей, так, на зважування. Тут більше, грам 700, я думаю. А може і 800. А ну, чікс. Є. Yeah. Так, 595. Видно.
так сказати, у страха глаза великі. Ніфіга собі. Ні, ну все карасі жарові, так жарові. Тихо. Тук цук і є. Ну просто. Ух, йо-моє. Клас. От пот уже повністю в воді. По планку, в смислі. Просто. От ця вода підійшла. Все затопило, всю поляну. Де стояв автомобіль, коротше, труба. Ладно, друзі, що хочеться сказати. Риболовля сьогодні просто супер. Просто. Реально. Таких карасів надубасили. Просто, ну, не знаю. Сляща такого зацерпелили. Та, що ще треба, друзі? Гляньте. Ой. Блін. Трави тут намотало вже. Йомай, де тут хоч сухе. Ось такий сьогодні населочок. Ну, ви всі прекрасно бачили. Карасі такі. Тобто у нас 4 карасика, ну такі 500-600 грам. І лящик. Просто супер, гляньте які. Фух. Коні. Просто коні. Так сказати, свою норму піймали. Що ще треба? Зараз десь по времени району обіда. Ну, тобто норму піймали. Можна їхати додому. Так що, друзі, отака риболовля. Я погнав крутити, так сказати, педалі додому. Дякую за перегляд. З вами був Руслан, канал Крута Рибалка. І до нових зустрічей. Всім пока!